Франківськ вразив жахливою новиною. Там вдосвіта знайшли двох мертвих немовлят. Їхні тіла хтось підкинув під сміттєвий контейнер на одному з подвір'їв міста. Міліція одразу ж почала пошуки породіллі. Мета судово-медичної експертизи – з'ясувати, малята народилися мертвими, померли вже після пологів чи їм заподіяли смерть. Вали Пас, ми спитаємо, що відомо на цю пору. Алло, вітаю. Який результат дали пошуки матері і в чому причина смерті немовлят? Вітаю, Наталю. Породіллю правоохоронці досі не знайшли. На пошуки міліція має 10 днів. Наразі опитують жителів довколишніх будинків. До речі, це сталося не десь на околиці міста, а поблизу центра, на подвір'ї багатоповерхівок. Один із тамтешніх жителів близько 6 ранку звично вийшов на ранкову пробіжку та зарядку. На сміттєвому контейнері у дворі побачив свою кішку, підійшов забрати додому. У смітнику його увагу привернув поліетиленовий пакет. Він був привідкритий, там виднілася дитина. Я думав, що кукла, знаєте. Придивився я так і цього. Дивився, ні, то дитина. Колінку так під борідку, знаєте. Головочко тако боком. Чоло зморщене так. Боже, мені аж недобре стало. Ще у пакеті двійня, хлопчик і дівчинка, Василь дізнався вже від правоохоронців. Тільця немовлят відвезли у морг. Правоохоронці тепер чекають висновку судово-медичної експертизи. Якщо висновки будуть такими, що ці немовлята померли після пологів, то в цій події вбачаються ознаки кримінального. У Кримінальному кодексі є стаття 117 «Умисне вбивство матір'ю своїх дітей». Якщо мати таки винна, їй загрожує ув'язнення аж до 5 років. Наталю. Спасибі, дякую. Алло, Алла Пасис. Жахливої історії з Івано-Франківська. Там на сміттєзвалищі хтось виконав двох мертвих немовлят. І зараз слідчі шукають матір і з'ясовують причини смерті цих дітей.